Добрий ранок, шановні брати та сестри. Я радий вітати вас сьогодні. Давайте разом дослідимо Слово Боже, яке принесе нам натхнення і благословення. І сьогодні я б хотів поділитися з вами словом, яке записано в Євангелії від Луки, 18 розділ, 14 вірш, сказано. Кажу вам, що цей повернувся до свого дому, оправданий більше, ніж той, бо кожний, хто підноситься, буде понижений, а хто себе понижує, піднесений буде. У фарисеїв було постійне прагнення до праведності, яке виражалось в дотриманні правил, прописаних у Торі, а також у формі одягу і поведінці. У цьому немає нічого поганого, але Ісус був не тільки Сином людським, а й Сином Божим, що сидить на небесах, і знав їхню справжню праведність, що виражалась в їхніх хвалькуватих фарисейських молитвах, які виправдовували себе і та принижували інших, кажучи: «Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші, грабіжники, несправедливі, перелюбники, або як оцей митник. Я пощу двічі на тиждень, даю десятину з усього, що надбаю». Багато ж грішників молились інакше, промовляючи: «Боже, будь милосердний до мене, грішного». Відповідь Божа виглядає так: митар пішов у дім свій більш виправданим, ніж фарисей. Бо кожен, хто підноситься, буде понижений, а хто себе понижує, піднесений буде. Дорогі брати і сестри, нехай ваше серце завжди лишається смиренним і відкритим для Бога. Пам'ятайте, що Господь бачить ваші справжні наміри і серце. Він піднесе тих, хто смиренно визнає свою потребу в ньому. Нехай його милість і благодать завжди супроводжують вас на вашому шляху. Амінь.